Шокуючи ДТП перед в'їздом до аеропорту Бориспіль, «Мерседес» на повній швидкості врізався в бетонну естакаду біля термінала «Д». За кермом був молодий хлопець, він хоч і зазнав травм, проте вижив. А от його супутниці так не пощастило, дівчина загинула на місці. Відразу після зіткнення машина зайнялася, тож була робота пожежним. Поки вони поливали водою те, що залишилося від автомобіля, медики надавали допомогу постраждалому водію. Відомо, що хлопцю 20 років, він громадянин Азербайджану. Інформація попередня, оскільки всі документи водія згоріли. Правоохоронцям чоловік назвався як Араш Мамед Даді. Загибла дівчина доводилася йому родичкою. Автомобіль сильно розгорівся, я з напарником відтягнули спочатку жінку на безпечну відстань, для того, щоб вона не пострадала від полум'я. А потім чоловіка попросили у швидкої носілки, тому що вони не підходили, боялися, щоб автомобіль не взірвався.